Мої вітання шанувальникам Гри мільйонів. В ефірі на ТРК Львів черговий випуск футбольного огляду пасм. Партнер програми – готельно-ресторанний комплекс «Святослав». У сьогоднішній програмі пропонуємо вам переглянути наступне. «Скала» знову програє. За тиждень «Стрияни» поступилися і на виїзді, і вдома. Чемпіонат Львівщини. Матч туру «Червоноград» – «Куликів». «Шахтар» включається в боротьбу за медаль. «Пісочна» не виграє у Борислава і відпускає у відрив Торчиновичі. «Гніздичів» на обласній арені. Наразі важко. Дитячо-юнацькі турніри у Жовкві, Винниках та Львові. Восьмий тур в українській прем'єр-лізі ознаменувався одразу двома матчами грандів. Харківський «Металіст» відстояв лідируючу позицію після виїзної нічиї «Шахтарем», а Дніпро відсунув на шосте місце «Динамо», зігравши 1-1 у Києві. Карпати так і не поповнили очковий здобуток у Севастополі, пропустивши єдиний гол після дальнього пострілу Фарлея. Таким чином, галицька і кримська команди помінялись місцями у турнірній таблиці. Партнер програми «Аляска». «Аляска» – кришталева чистота та гарантована якість. Два матчі, дві поразки. Ось такий невтішний результат продемонструвала стрийська «Скала» у тижні, що минув. Спершу підопічні Володимира Книша поступилися у Хмельницькому місцевому «Динамо» 1-4. А вчора «Малиново-зелені» за тотальної переваги втратили очки у протистоянні з овідіопольським «Реал Фармою». Подробиці матчів від Богдана Тимовчака. Парадокс. У Хмельницькому підопічні Володимира Книша добре грали, але знову програли. Вже на другій хвилині зустрічі стріяни пропустили гол з пенальті. Круглий влучив у руку капітану Олегу Дмитренку. Арбітер чомусь відразу показав гравцеві жовту картку. Так нібито Дмитренко свідомо грав рукою. Володимир Плішка з 11-метрової позначки пробив результативно. Щоправда, вже на 12-й хвилині «Малиново-зелені» відновили паритет. Лиман Арваладзе подав з кутового, а Роман Махлоїв переправив круглого у ворота 1-1. Проте навіть з нічийним рахунком команда Книша не хотіла миритися і мала чудові нагоди, аби поїхати додому з першою перемогою у чемпіонаті. Але проблеми з реалізацією традиційно у цьому чемпіонаті підвели «Скалу». Натомість господарі поля забили ще, а допомогли у цьому хмельничанам стрийські футболісти. Спершу Роман Махлоїв відправив шкіряну кулю у власні ворота. Далі господарям знову посміхнулася фортуна. Після штрафного удару м'яч зрикошетив і опинився втретє у сітці «Скали». Проте і на цьому біди стріян не закінчилися. Черговий стандарт, захисники «Малиново-зелених» втрачають концентрацію, і це 4-1 розгромна поразка команди Книша. Розуміємо претензії вболівальників до результату улюбленого клубу. За поразкою стріян у Хмельницькому уважно стежили у таборі овідіопольського «Реал Фармо». Саме з цією командою вчора «Малиново-зелені» зустрілися на рідному стадіоні «Сокіл». З Хмельницьким я вважаю, що «Скала» була сильніша, але 4-1, там 1-11-метровий, і два «Скала» забила, там нещасний випадок, свої ворота. «Скала» виглядала поцікавіше, ніж Хмельницький. Але 4-1, і тут нічого вже не скажеш. Як кажуть, результат на ліце. Президент, головний тренер та капітан в одній особі Микола Лиховодов наразі у другій лізі не безуспішно поєднює усі вище згадані посади. Короля робить його свита. Король сам по собі, він голий. Якщо підбираєш, в мене непогані помічники, я їм вдячний, і тому я встигаю бути в цих іпостасях. «Реал Фарма» – незручний суперник для стрійської команди. Навіть у свої кращі часи «Малиново-зелені» не знали смаку перемог над колективом з Одещини. Проте статистику пишуть статисти, а гру роблять футболісти. Незважаючи на кадрові втрати, а «Скалі» у цьому матчі не могли допомогти креативний Пришнівський, швидкий Ковальчук та перспективний Лазаренко, підопічні Книша мали змінювати чорну смугу на більш райдужні кольори. Тим паче напередодні команду поповнив 22-річний півзахисник з досвідом виступу у молдовському вищому дивізіоні Ігор Прокурор. З Книшом працював у Молдавії, і він йшов оттуда. І потягнув мене сюди.
Ми з ним вже і в школі дітській працювали. Нравиться мені з ним працювати. Прокурор, можливо, футболіст і хороший, але відчувається, що йому потрібен час для розуміння з партнерами. Стартові хвилини матчу обидві команди можуть занести собі до пасиву. Адже за 20 хвилин м'яч жодного разу не потурбував воротарів. Змінити ситуацію міг Назар Кміть. Після пасу від Василя Цуцюрин півзахисник наважився на удар, але зробився не так сильно. Однак після цього епізоду гравці прокинулися. Щоправда, відповідь гостей була значно вагомішою. Після проходу лівим краєм гравець Реалу прострілив у центр, де Бичков випередив Антоніва і відкрив рахунок у зустрічі. Далі гості створили ще один класний момент. Костянтин злепко накрутив пачкорію і пробив. Данкович на висоті. Ще до перерви гравці «Скали» могли піти у кращому настрої відпочивати, але, як виявилося, нікому забувати. Стараємося навіть, не забиваємо, само собою, що пропускаємо. Можемо виграти 4-2, 2 пропустити, 4 забити, повинні забивати. Мальчики виходять 95-го року, не можуть забити. Ну нічого, будемо старатися. У другому таймі мали новозелені почали діяти швидше та агресивніше попереду. Але проблеми з реалізацією продовжились. Пас уже исполняємо тренера задання, там все хорошо. Ну, в конце, я не знаю, в конце не вистачає концовки, щоб гол чуть-чуть не вистачає. Як потрібно із мінімуму вижимати максимум, продемонстрували досвідчені фармацевти. За хвилину до завершення гри оборонці «Скали» стали на ті ж самі граблі, що й в Хмельницькому «Стандарт». Невпевнена гра на другому поверсі і підсумкова поразка 0-2. Переходимо до чемпіонату Львівщини. Червоноградський «Шахтар» повернувся у боротьбу за срібні нагороди обласної прем'єр-ліги. У черговому турі гірники на власному полі позмагались зі ще одним претендентом на нагороди – футбольним клубом «Куликів». Наша знімальна група відвідала цей принциповий поєдинок. Репортаж від Василя Старецького. До Червонограда «Куликів» приїхав у гарному настрої. Команда на другій сходинці у турнірній таблиці мала плани на ній закріпитися. Іншої думки були господарі, які в середу в Кубку області обіграли лідера чемпіонату «Винниківський рух». Колектив збирався поступово по ходу чемпіонату. Спочатку були одні, зараз вже додаються кожен раз нові гравці і хорошого класу. Насамперед є і хороші люди, і хороші гравці. Приємно з ними працювати, вони є спеціалісти своєї справи. Тож і червоноградці до матчу підійшли у гарному настрої. Початок поєдинку це підтвердив. Чи не перша атака гірників завершилась взяттям воріт. Номер 7-й Назар Райша на 4-й хвилині матчу вдало замкнув простріл партнера. Куликів спробував відразу відігратися. Провели дві змістовні атаки. Однак користі вони не принесли. Забив Куликів аж на 40-й хвилині. Ростислав Михальчук зі штрафного не залишив шансів воротарю господарів. Все ж на перерву переможцями пішли гірники. Знову свою майстерність проявив Назар Райша. Сьогодні, правда, гра була трошки серенька така. Моментів було дуже багато. Рахую, що вона вдалася нам легко, ця гра. Приїхали вони якісь трошки серенькі суперники. Коли ми були в них, зовсім була трошки інакша гра. Не знаю, з чим це пов'язано, з їхнім настроєм чи з чим, не знаю. Чи з тим, що ми виграли в Винниках. Винники виграли 3-1, і може вони і морально боялися. Відпочинок пішов на користь гостям. З великим бажанням вони вийшли на другу половину гри. Їм вдалося взяти м'яч під свій контроль і створити кілька хороших нагод для взяття воріт. В одних випадках забракло майстерності гравцям атаки, в інших вдало діяв у воротах Максим Щур. Команда Куликова, все-таки суперник дуже достойний, скажу, це один з лідерів нашого чемпіонату. Команда дуже добра, колектив ми той знаємо, колись там працювали, тренер добрий, збалансовано все в них. Тобто проблем не було, звичайно, ми так само переживали.
як воно все відбудеться по ходу матчу. Десь ми другий тайм стали більше грати другим номером, тому що, ви знаєте, серед тижня ми зіграли дуже емоційну гру в кубку, тому десь, можливо, нам було перепочинок хлопцям дати. Ну, десь, може, по результату вже більше зіграли. Атакували гості, гол забили господарі. На 70-й хвилині активність того ж таки Назара Райші приносить йому третій вже у цій грі гол. І це взяття воріт повністю вбило інтригу і психологічно надломило гостей. Переломний гол – це перший був. Повалив рахунку, почали легше грати, спокійніше. Третій забив вже команда сіла. Закінчили гру. Після цього команди відверто догравали, хоча забити могли як одні, так і інші. 3-1 – переконлива перемога команди Червонограда. Однак тренер все ж має свої зауваження. Хотілося б кращої гри, все-таки, особливо перший тайм, не дуже якби сподобався. Ну, внесли певні корективи в перерві. Ну, і, як бачите, перемога, вона завжди, кажу, приємна. Тому рахую закономірно, але претензії вони завжди лишаються. Перемога над принциповим суперником дозволить команді «Шахтар» впритул наблизитись до другого місця і виконати завдання на сезон. За друге місце обов'язково будемо боротися, і на то є додаткові, умови. У першій лізі один з претендентів на підвищення у класі – спортивно-культурний клуб «Пісочна» приймав Борислав. В першому колі напружений безкомпромісний поєдинок завершився бойовою нічиєю 2-2. За традицією, футбольне село «Пісочна», що в Миколаївському районі, ставить перед собою найвищі завдання, у якій лізі команда б не виступала. Напередодні гри з Бориславом підопічні Ігора Грилєва, вони у темно-синій формі, за втраченими очками були на першому місці у групі. А тому для продовження боротьби за чемпіонство господарям необхідна була лише перемога. Зрештою, Борислав не приїхав у «Пісочну» здаватись на милість. На початку другого кола, доукомплектувавшись, «Нафтовик» виглядає доволі міцним горішком для будь-якого колективу. У першому таймі більше ініціативою володіли господарі, проте до завершальних стадій свої атаки доводили вкрай рідко. Борислав у захисті діє організовано, сконцентровано, а при першій ліпшій нагоді проводив гострі контратаки. На перерву команди пішли сухими, найспромніші забити бодай один гол на двох. Контроль м'яча був десь за нами, десь ми домінували, так як ви сказали, але футбол заключається в чому? Треба забивати голи. Ні одного удара такого не було. Не було остроти, не було свіжості. У другому таймі Ігор Грилєв кидає в бій одного зі своїх джокерів, досвідченого Василя Павлочковича. І з допомогою його активності «Пісочна» відкриває рахунок у матчі. Чи то погода, чи господарі зашвидко повірили у свою перемогу, але «Нафтовику» вдалося приспати пильність захисту і воротаря «Пісочної», зрівнявши рахунок після розіграшу кутового. До завершення гри залишалось обмаль часу, і господарі, попри можливості, все ж не зуміли забити переможний гол. 1-1, і «Пісочна» втрачає два важливі очки. Були важкі ігри з «Самбуром», і з «Городиславичами», і десь, можливо, самовпевненість. У мене таке враження, що вони виграли до ігри. Команда «Борислав» показала зуби, організована команда. І от вам і результат, тому що мало руху було, була самовпевненість. Була рівна гра, напевно, що Борислав краще налаштувався на гру, чи ми. І на кожному клаптику поля бориславці хлопці віддавалися. Я їх за то хвалю, а ми відіграли чомусь, навіть не знаю, чому так пояснити. Халатна ігра була. І менше з тим. Здобули одне очко, маємо то, що маємо. Загалом керівництво СКК «Пісочна» розчароване від такого результату, втім залишається оптимістом. Адже до завершення сезону ще багато матчів, в тому числі з головними конкурентами у боротьбі за перше місце. Нас чекає ряд ігор сильні. У нас пропущено з Раденичами, і Жидачів також трошки підсилився. І в Турчиновичах ми граємо на виїзді, в тих самих Бориничах. Так що просто не буде нам. Якщо з таким підходом, як сьогодні, то а все було в наших руках, і в чемпіонаті нас практично ніхто не обіграв, все за рахунок своїх помилок. Так, як було сьогодні, так ми і погубили ті очки. Пісочна завжди мала завдання бути завжди в трійці. Цього року ми ставили задачу боротися за перше місце. Як буде далі, час покаже, будемо влаштовуватися на кожну гру, на ті самі Турчиновичі, Самбір,
і на всі решта команди. Тепер у команди Гирилєва вкрай напружений графік, адже Пісочна змагається на двох фронтах. Клуб з Миколаївщини вийшов до півфіналу Кубка області і спробує поборотись і за цей трофей. Мені якось завдання на Кубок області не ставили. Просто так замість тренувального процесу грали. Ну так воно пішло якось, що вийшло півфінал. Звичайно, що здаватися ми не будемо. Хоча суперників лишилося 4, всі дуже сильні. Будемо битися, звичайно, за цей Кубок області. І нам цікаво, тому що, наскільки я знаю, в районі Миколаївському ще жодна команда не виходила в півфінал Кубка області. Будемо, звичайно, битися і в чемпіонаті, і за Кубок. Відчули різницю? Ще два роки тому команда зі селища міського типу Гніздичів впевнено та регулярно перемагала у чемпіонаті Жидачівського району. Що місцеві хлопці прогресували, у Гніздичові в чемпіонат області попрямували. Але в цьому сезоні футболісти виявилися не готовими до такого рівня. Село Гніздичів перш за все відоме у нашому регіоні своїм монастирем Святого Герарда. А ще у далекому 1646 році тут з'явилася чудотворна ікона Божої Матері. Окрім релігійних традицій, у Гніздичові багато років місцевих вболівальників тішила команда «Кохавинка», яка здобула чимало трофеїв на районному рівні. Відчувши, що колектив переріс рівень Жидачівського району, у Гніздичеві вирішили спробувати свої сили в обласних змаганнях. Ми на районі були тут краще, займалися кубки, пішли до спонсорів, вони нам дали трохи грошей, виділили трошки. Просто, може, треба було в другій лізі починати звідси, а другий рік будемо думати. Справді, конкурувати з суперниками у своїй групі команді з Гніздичева цього року складно. Одна перемога, три нічиї та 15 поразок. Ось такий скромний доробок у Кохавинки після 17 турів. Ясно, що рівень інакший рівень, ніж районний, то мови нема. Можливо, десь друга група була б нам ліпше цього року попробувати, в другій групі, в нижчій. Тому що тут команди цього року дуже підібрали сильні команди. Всі рівні команди, є три сильніші команди, решта всі такі однакового типу. Суперник Кохавинки у черговому турі серед команд першої ліги Зоря з Городиславич вважається фарм-клубом Винниківського руху. Тут виступають молоді талановиті футболісти, які нещодавно закінчили школи Карпат, ФК Львова та Луфика. Але з різних причин у вищезгаданих клубах не залишилися. Підсилена молодь граючим тренером Русланом Мостовим, який впродовж матчу активно керує діями своїх підопічних. Тому грати на рівних з міцним середняком ліги Кохавин цям було важко. Звичайно, вже важко, тому що вони школа, яка є це, а ми поки проходимо ту школу, теж будемо, скільки років вони вже досвіду, вони вчилися по 5, по 6 років, ми поки другий рік. Нічого, будемо надолужувати. Всі крапки над «і» були розставлені ще у першому таймі. На 17-й хвилині Назар Савицький класним ударом у нижній кут відкрив рахунок. Господарі поля мали декілька нагод, щоб відповісти голом у відповідь, але свої шанси змарнували, за що і були покарані. Якщо б ми забили гол при рахунку 1-0, скінчили перший тайм 1-1, було б нам легше. А так при рахунку 3-0 не забуваємо ми при 1-0 гол, і нам зразу забуває другий. Зразу з цієї ж атаки пропускаємо 2-0. І дуже важко опускаються руки, плюс команда Городиславича дуже готова фізично. Як потрібно забувати, усім продемонстрував досвідчений Мар'ян Слобода, який, програвши першу дуель голкіпера, дограв епізод до кінця, за що і був винагороджений голом. Перший гол забив просто, пішов до кінця. З першого разу не пробив вратаря, потім на добиванні вбіграв защитника. І, можна сказати, по-білярному катнув його в кут. Одним голом форвард «Зорі» не обмежився. Після ідеального прострілу від Олега Павліша Слобода оформлює дубль. Другий гол просто пішов також до кінця, пішов простріл. Швидка атака сполучилася на фланг, славно пішов простріл. Мені нічого не лишалося, як пусті ворота забити м'яч. У перерві матчу наставнику Кохавинки Володимиру Микитчину знайти потрібні слова для своєї команди було нелегко. Ну, просив, щоб ми достойно виступили другий тайм, хоча б виступ достойно, не програти хоча б другий тайм. Вийти і битися. Битися до останньої хвилини. Слова тренера вплинули на гравців з Гніздичева позитивно, адже у другому таймі вони не пропустили, хоча й не забили. Ми просто серйозно настроїлись перед тим, як грати, нам
три ігри ми програли, дуже сильно настроїлися, і тренер, і всі футболісти сказали, що зараз треба виграти, нам вже нема куди, нам треба зайняти п'яте місце, і ми зараз йдемо для того, робимо, щоб зайняти п'яте місце. Так що настроїлися і знали, що суперник не дуже сильний, тому з перших хвилин забили три, і потім вже грали там тримання м'яча. Підсумкова перемога «Зорі» дозволяє Гордиславичам боротися за третє місце у чемпіонаті, а коховинці потрібно робити висновки з невдалого сезону. Переходимо до юнацького футболу. У Жовкві на місцевому стадіоні Росточчя упродовж 4 днів тривали запеклі баталії 6-го міжнародного дитячо-юнацького турніру пам'яті Василя Ковцуна. Цьогоріч у меморіалі взяли участь 10 команд з України, Росії, Польщі та Молдови. Хто став володарем трофею 2013, дивіться далі. У попередніх 5 турнірах пам'яті талановитого місцевого футболіста, вихованця з Дюшор Карпати Василя Ковцуна, поразу перемагали представники Польщі, харківського Металіста, Добросина, Жовківського району та двічі львівських Карпат. Останні цьогоріч навіть не вийшли до фіналу, задовільнившись матчем за третє місце і програвши у ньому 0-1 Луцькій Волині. З радістю ми приймаємо участь в цьому турнірі. Ви знаєте так само, що він сам Василь був учнем, випускником нашої школи, і це просто якби повага до цього футболіста. Ми дорожимо кожним випускником нашої школи. У фінальному поєдинку зустрілись 15-річні вихованці ДЮФК Львів та господарі – юні майстри шкіряного м'яча ДЮСШ Жовква. Упродовж усього матчу незаперечною перевагою володіли підопічні Олега Колобича. Вже у першому таймі львів'яни забили тричі, а після перерви Назар Русин завершив розгром Жовкви, оформивши хет-трик у зустрічі. Нам дуже приємно, що нас запросили. Рівень турніру дуже, я вважаю, високий. Постійно з кожним роком змінюється і розширюється команди, які приїжджають на цей турнір. Звичайно, хотілося перемогти. В принципі, таких завдань нас не стояло, але вдало стартували з перемоги. Далі суперників так само перемагали і дійшли до фіналу. Задоволені від участі в міжнародному турнірі пам'яті Василя Ковцуна і керівники російської делегації зі школи-інтернату «Салют», місто Шебекіно Білгородської області. Будь-який турнір і меморіал Ковцуна, зокрема, потрібен як повітря. Це популяризація футболу, спілкування дітей. Тим більше склад учасників дуже високий. І рівень гри теж. Я вважаю, достатньо високий, і рівень гри дуже високий. На традиційному помпезному нагородженні призів не бракувало нікому. Тут віддамо належне численним меценатам Жовківщини та місцевій владі, які залучили чимало коштів на організацію та проведення меморіалу Василя Ковцуна. Хочу подякувати перш за все депутатам районної ради, які зрозуміли нас, що в такий, скажімо так, нелегкий час цей турнір потрібен. Проголосували, було виділено 36 тисяч з бюджету району на цей турнір. Також багато спонсорів, які доклалися до організації цього турніру. Хочу перш за все подякувати цим людям. Чималу роль в організації міжнародного турніру відіграли батьки Василя Ковцуна Анна і Богдан, які взяли на себе значний обсяг турбот поза футбольними баталіями. Я хочу подякувати в першу чергу батькам, пані Анні і особливо Богдану Ковцуну, тому що їхнє натхнення, віра в те, що молодь наша повинна змагатися, розвиватися і представляти свою державу, тільки може бути подяка велика їм за цю їхню роботу. Шостий міжнародний меморіал Василя Ковцуна завершено. Більшість учасників вже подумки у сьомому турнірі. Прагнуть приїхати у Жовкву і чимало нових команд. Справжнє свято футболу відбулось у Винниках, де вже 11 років турніром вшановують пам'ять відомого тренера Богдана Маркевича, який зробив великий внесок у розвиток регіонального футболу. Пам'ять про нього житиме вічно у меморіалі, який цьогоріч зібрав 8 сильних команд 2000 року народження. Вже 11 років винниківчани міжнародним турніром вшановують пам'ять відомого тренера Богдана Маркевича, даруючи справжнє свято футболу. Цього року вже саме найсильніший турнір був,
з тих всіх, що ми проводили. Тому що все було трошки слабші команди, а зараз всі команди рівні. За головний трофей на меморіалі здобули право боротись представники з Дюшор Карпати Львів та металіст Харків, які не зазнали жодної поразки на турнірі. Два швидкі гули львів'ян змусили гостей з першої столиці України бігти вперед і забути про захист власних воріт. Такі дії харків'ян дозволили їм відквитати один м'яч, а зелено-білим на контратаках збільшити свою перевагу. Матч складувався, в принципі, так, як нам хотілося перші минути. Видно, поки силенки були у наших ребят. Затем пропустили досадний м'яч. Ну і, звісно, підвела нас реалізація моментів. Моментів було предостаточно. К сожалению, не забили. Ну, это беда не только нашего детского футбола, правильно. У підсумку 4-1 переконлива перемога підопічних Романа Толочка. Тренер нам сказав грати на команду, грати на атаки, забивати так. Та й старатися, та й ми показали все, що могли, показали. Виклались на всі 100. Шановні учасники, та й перемога 4-1. Гості. З цікавістю за фінальним поєдинком спостерігає гравець одеського Чорноморця Константин Головченко. Він теж хотів би грати у заключеній грі на турнірі, але його команда показала найгірший результат серед учасників. Та у гостей з півдня України є своє пояснення. Ми були на год молодші і дітей нам чого-то не хватило, тому ми проіграли. З цих ігор ми отримали хороший опит, урок, як грати. Тобто треба боротися до кінця. Здобути золоті нагороди мріяли і господарі турніру гравці Винниківського руху, але у чвертьфіналі поступились Карпатам. Та все ж таки підопічним Ігоря Дідика вдалося здобути медалі, щоправда, бронзові. У поєдинку за третє місце рухівці у післяматчевій лотереї перемагають Львівське училище фізичної культури. Ми виграли у ФК, матч був дуже напруженим, але ми боролися до кінця, зіграли в 2-2, і тому по пенальках наша команда стала сильніша, і ми виграли в цьому напруженому матчі. Ми боролися до кінця, грали. Я вважаю, що ми заслужили третє місце. З кожним роком популярність меморіалу Богдана Маркевича зростає, і у майбутньому організатори планують розширити географію учасників та збільшити кількість команд на турнірі. У Львові завершився вже 6-й юнацький турнір з футболу під назвою «Легенди Спартака». Змагання проводять у пам'ять про післявоєнну галицьку команду, яка лише через брак коштів не вийшла до вищої ліги Радянського Союзу. Цьогоріч за перемогу в турнірі боролося 8 команд із 4 регіонів України. Учасників розбили на 2 групи. Переможці квартету одразу потрапляли до фіналу. Цього разу трофей розіграли приїжджі колективи, а от у поєдинку за бронзу зійшлися 2 місцеві клуби – ФК Львів та Галичина. У загалом рівній грі ближчими до перемоги були червоно-чорні. Проте забити так і ніхто не спромігся, влучніше з 11-метрової позначки били футболісти Галичини. Золото розіграли ФК «Штурм» з Костополя Рівненської області та спортсмени з Тернополя. Команди пройшли важкий шлях до фіналу, тому ціна помилки тут дуже висока. Костопільці швидко вийшли вперед, контролювали хід поєдинку, але врешті перевагу втратили. Тернопіль зрівняв рахунок та перевів матч у серію пенальтів. Але це лише відтермінувало перемогу «Штурму». Костопільський голкіпер двічі відбив постріли суперників і забезпечив своїй команді перемогу. Повезло, можна сказати, на фарті, де коли вгадував. Один вгадав, один по нозі подивився. Так вийшло. Це було видно навіть. Ну, якщо передивитися гру, то було видно, що ми краще. Там випадковий гол. Як і в попередніх турнірах, організатори подбали, аби усі команди залишили легенди Спартака з гарним настроєм і не з порожніми руками. Тому солодких і цінних призів не бракувало. Вже декілька років я підтримую футбольні турніри для того, щоб наша молодь краще, ну, так би, стимулювати її до кращої гри, щоб Україна, українці показали себе як найкращим чином. І того року я приготував подарунки, Fujifilm, фотоапарати дітям для кращих гравців. Проводили турнір обласна та місцеві організації фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» спільно з Львівською міською радою. Окрім кубків та медалей, організатори відзначили найкращих гравців в амплуа. Наскільки могли, стільки організували цей турнір, але формат турніру не скоротився. 8 команд, 2 групи по 4 команди. Як завжди, на жаль, на нашому турнірі перемогли гості. І це все про футбол на сьогодні. Нагадаю, партнери футбольного огляду ПАС – готельно-ресторанний комплекс «Святослав» та «Аляска». «Аляска» – кришталева чистота та гарантована якість. Цього тижня вболіваємо за збірну України в матчі проти Сан-Марино. Наступного понеділка у цій студії зустрічайте мого колегу Богдана Тимовчака. Шануйтеся!